По-перше, я думаю, що це природнє бажання президента мати більшість в Верховній Раді. І я свого часу, маючи вибори 25 травня, зробив все для того, щоб провести дочасні вибори. Єдина проблема, що демократія – це є процедура, а Конституція – це є основний закон держави, який обов'язково треба дотримуватися. І Верховну Раду можна розпускати не тоді, коли забажається президенту, навіть коли це для нього потрібно, а тоді, коли є вичерпний перелік підстав для таких дій президента. Вони є, складаються з двох позицій. Перша позиція – це відсутність коаліції, яка зафіксована і має бути чітко пройдена вся процедура. І друге – це не можна робити пізніше, ніж за 6 місяців до закінчення терміну повноважень нового парламенту. На сьогоднішній день, на жаль, ми бачимо, що Конституція не була дотримана. На сьогоднішній день ми бачимо, що почала діяльність ця команда з порушення Конституції. Це точно не може не викликати занепокоєння. Але окремо хочу наголосити, що кожний справжній політик в будь-який час має бути готовий до виборів. Моя команда готова до виборів. Моя команда буде брати участь в виборах. І моя команда переможе в виборах. І найближчим часом ми будемо збирати з'їзд партії, де буде дуже серйозний ребрендинг партії, де буде проведено дуже серйозне переформатування і оновлення і партії, і партійного списку. Ми твердо переконані, що на сьогоднішній день наша участь в парламенті є абсолютно необхідною, тому що ми маємо з одного боку захистити європейську і євроатлантичні здобутки, які ми отримали нашою командою, і з іншого боку не дати розвернути країну назад в бік Росії, зупинити ті реформи, які нами були розпочаті. І те, що сьогодні відбувалося в Верховній Раді, коли тишком-нишком за дуже прискореним темпом намагалися змінити виборче законодавство, причому змінити його на користь закритих списків, змінити його для того, щоб проходили нікому невідомі секретарки, водії, охоронці. Це точно не є виборчою реформою і точно не є тим, чого потребує зараз Україна. Ми завжди стоїмо на позиції, що країна потребує нового виборчого законодавства з відкритими списками. І не випадково наша політична команда запропонувала, щоб Верховна Рада негайно приступила до розгляду виборчого кодексу і прийняла його, можливо, вже для наступного складу Верховної Ради. Але це є, на моє глибоке переконання, конче потрібно. Ситуація, яка зараз складається в політичному просторі, на мою думку, абсолютно потребує переосмислення позицій для всіх демократичних сил. Я наголошую на тому, що сьогодні потрібно або об'єднання, або дуже жорстка координація всіх демократичних сил для того, щоб не допустити реваншу. І я закликаю зараз всі демократичні сили негайно приступити до переговорів щодо формату участі в виборчих перегонах. Для мене це є абсолютним пріоритетом.